Вам шкода за нами? Шкода дружит, шкода цілі дня. Це Ігор. Дуже-дуже добрий хлопчик був. Він дуже був приємний, тихонький. Дуже нам шкода за ним. Тому що мій син зараз знаходиться в гарячій точці. Я йому щойно телефонувала і попросила, щоб вони о пів на другу встали і помінули своїх солдат, своїх друзів, з якими воду. Ми завжди будемо пам'ятати цих хлопців, цих мужніх хлопців, які віддали своє життя за Україну, за її землю, за її майбутнє. Це пережити. Ой, зимочка, зимочка. Ой, мамкюнечка, мамкюнечка. Хлопці обманули. Їх сказали, що везли на полігон, а вони попали на війну.
такими воді, коли діти залишаються без батька, і батьки хоронять дітей, це неправильно. І після того зрозуміло, що провокація йде зі сторони Росії. Повна провокація. Це кожен нормальний чоловік, мабуть, це розуміє. Просто гибнут. Они там делят места и кресла, а гибнут вот такие простые ребята.